Ще з вересня 2015-го бійці АТО разом із громадською організацією «Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичини» намагаються вибороти право учасників бойових дій на земельну ділянку. 84 гектари на вулиці Львівській, якими користувався ТНЕО, мали бути розподілені між тернопільськими бійцями. Шановні колеги, звертаюся до вас на основі звернення міського голови, на основі рішення майнового комітету міністерства про розгляд питання щодо припинення щодо подальшого вирішення у встановленому законом порядку процесу припинення права користування земельною ділянкою площею 84 гектари, що знаходиться в господарському відданні Тернопільського національного економічного університету, та передачі її у комунальну власність для суспільних потреб територіальної громади міста Тернополя, а саме учасникам АТО. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Дякую. За це рішення трудовий колектив ТНЕО одноголосно проголосував «за». Таким чином, понад 1000 бійців АТО мали б отримати земельні ділянки. Однак раптом виявилося, що землі мають сільськогосподарське призначення, не входять в межі міста Тернополя, а розпоряджатися ними має право облдержадміністрація за поданням Головного управління Держгеокадастру у Тернопільській області. І у відповідності до Земельного кодексу індивідуальне житлове будівництво на них не передбачене. Більшість з 1400 учасників АТО міста Тернополя, та її вже більше, тому що список постійно ми розуміємо, що збільшується, вже під садівництво отримали земельні ділянки. Отримали в різних кутках Тернопільської області, не міста, а області. І на сьогоднішній день, якщо під садівництво, то хлопці, які тут присутні, хлопці, які не присутні, не отримають взагалі ділянки в цьому Львівському масиві. Тоді йде питання, куди ж дінемо решта людей, котрі виходили на акції з нами, котрі підтримували, котрі очікують, котрі 2,5 роки стоять на черзі отримання під індивідуальне будівництво. Земля під індивідуальне будівництво для кожного вона є дуже важливою, оскільки це вирішення власних житлово-побутових проблем. Знак поваги та шани те, що хлопці не даремно там були, і не даремно їхні справи і діла залишилися без уваги. Вирішення питання наразі зайшло в глухий кут, кажуть активісти. На сьогоднішній день ми отримуємо таке, що ні, тільки під садівництво. Ми розуміємо, що є рамки закону. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день і Держгеокадастр діє також в рамках діючого законодавства. Коли більше року ми займалися вирішенням даної проблематики? Почалось про це, чому про це не говорилось раніше, замовчувалось, дивилися за нашими пересуваннями, так, і те, що ми робимо, які маневри. І останній момент – ні, тільки садівництво. Значить, друзі, тому ми закликаємо об'єднатися в одній комісії. У понеділок активісти направили лист-звернення до голови облдержадміністрації та міського голови з вимогою вирішення даної проблеми, а саме до 25 грудня зібрати комісію із представників сторін, в тому числі Держгеокадастру, а також громадських активістів та журналістів. Під гарантії розробки масиву. Хто, за які кошти, яким чином це буде відбуватися? Крім того, хочуть створити інтерактивну карту з вільним доступом, де буде внесено всіх власників-учасників АТО, розміщення та площу земельної ділянки. У разі затягування або невиконання вимог обіцяють вирішувати проблему шляхом проведення безстрокових мирних акцій протесту. Суспільна напруга вже навколо цього питання виділення земельних ділянок надзвичайно висока. І тому, якщо не прислухаються, не дослухаються, то ви, я думаю, абсолютно розумієте, що буде адекватна реакція.